Друзі, всім привіт! Це знову я, Євген Синельников, і ви знову на каналі Укрютуб Проект. Сьогодні в нас нове відео про те, як почуваються наші україночки, як вони налаштовують своє життя в Німеччині. Ще раз хочу закликати вас бути більш терпимими один до одного, ставитися з розумінням до почуттів та вибору інших людей. Ну і, як завжди, приємного перегляду. Мене звати Альона Кухар, я приїхала з Києва. У мене є 7-річний син, з яким ми провели 3 дні в бомбосховищі у Києві. Я дуже швидко прийняла рішення евакуюватися, коли врешті домовилися з колегою про те, що він в змозі буде відвезти нас на вокзал. Волонтери забрали нас з Угорщини. Це були німецькі волонтери. І звідти мене забрала подруга, яка вже багато років живе тут в Берліні, і привезла нас вночі в 3-й ночі в Берлін. Мене звати Галина Корнієнко, ми з Гостомеля. Я правозахисниця, я працюю в адвокації прав жінок, які живуть з наркозалежністю в Україні. Я Наталя, я лікар-стоматолог. Ми дуже везучі, я так вважаю. Коли 24-го все почалося, ми були всі в різних місцях. У мене був тренінг для жінок, жінки з усієї України. Донька була в гостях у подруги, де вона жила, дивилась за котом. Наталя була вдома. Дуже довго добиралися, але зібралися вдома в Гостомелі. Ми вирішили, що за містом буде безпечніше. Це зараз вже зрозуміло, що військовий аеропорт рядом, да? Що це невірне рішення. І 25-го частина з наших гостей не витримала, тому що в нас бахало постійно в Гостомелі. Ми одну ніч там пересиділи. Ми ж дуже законослухняні громадянки. Ми чекали, щоб закінчилася комендантська година. І не дочекалися ми півгодини. Оці півгодини нас врятували, по суті. Танки вже йдуть. Ми за 15 хвилин все покидали в машину і бахало прямо під бахами, ми і поїхали. Якщо б ми трошки затримались, ми б виїхали прямо на танки, тому що от ми поїхали і на наше кільце, на наш розворот заїхали танки, там почалися бої. Якщо б, там стільки склалося, якщо б, за рахунок того, що цих всіх якщо б, всі залишилися живими і цілими. Поїхали в Німеччину, в Берлін, тому що тут друзі. Добро пожаловать. Проходите, пожалуйста. Меня зовут Аня. Я из Чугуевского района Харьковской области. Это мои дочечки Саша и Тома, и моя мама Светлана. И наш новый друг Кира. Мы ее взяли 22 февраля. Самый длительный период это был принятие решений, потому что уже начиная с 10-го дня муж, учитывая ситуацию, что я беременна, что у нас 2 детей, он поднял вопрос о том, что нужно искать более безопасное место, потому что с первого дня, с 5 утра мы ощутили все прелести дружеских нападений. И, то есть мы видели в первый же день до 8 утра, мы увидели и грады, и самолеты, и все на свете. Что, скажем так, спровоцировало то, что отец, он инвалид, это почечная недостаточность 4-й степени, на диализе. Процедура, которая очищает собственный организм. Почему ехали в Германию? У меня была уверенность, что мы приедем и точно найдем, где смогут обслужить диалізного больного. Мене звуть Ясмін. Я живу в Берліні вже 5,5 років, а родом я з Турції. У 2015-му до нас приїздило 1000 біженців на день. А зараз, під час війни в Україні, ми маємо 10 тисяч і навіть більше 10 тисяч на день. І справа в тому, що Україна дуже близько, а Сирія далеко, і людям потрібно було буквально перетинати Середземне море, щоб дістатися сюди. Ось офіційні дані. Це від Сенату, і це тільки офіційна інформація. Я вже більше 5 тижнів працюю з біженцями, і є також неофіційні цифри. Тож, Агенція у справах біженців при ООН очікує загальну кількість в 10 мільйонів осіб. На сьогоднішній день країну покинуло 4,1 мільйони людей. 2,4 мільйони виїхали до Польщі. В Берліні тільки офіційно зареєстрованих 35 тисяч біженців. 31 тисяча з них отримала соціальну допомогу. Скоро вони будуть мати дозвіл на роботу
і, в принципі, зможуть будувати тут своє життя. Мы приехали в Берлин, дальше мы приехали на автостанцию, пошли к волонтерам. Что сразу это медпомощь отцу оказали, то есть полностью обследование сразу, обследование это условно, то есть это интервью, опрос, что нужно, как быстро нужна помощь, и уже в субботу, то есть мы приехали в пятницу, уже на следующий день с утра он уже пошел на диализ. Начали спрашивать, где ж нам остановиться, куда нам податься, и, говорит, в крайнем случае тут у нас есть какая-то общая база приема беженцев, но вам лучше какие-то лучшие условия. И мы сели, ждали, и тут мы нашли жилье. Вам на 2 ночи предоставляется гостиница. Гостиница, не палатка, не раскладушка, гостиница. 2 ночи с душем, с завтраком. Чесно кажучи, я думаю, що всі намагаються зробити все, що можуть. Але я також думаю, що намагатися недостатньо. Робіть. Не можна сидіти і намагатися під час такої кризи. Треба діяти швидко. І після 6 тижнів в мене є певні питання до влади, на які я не отримую відповідей. Ми не отримаємо відповідей. Простий приклад, коли люди перебувають. Я впевнена, що коли ви тікаєте від війни, і ви були в дорозі 20, 30, 40 годин, то ви хочете прийняти душ. Це базова потреба людини. 2 сначала с нами общались, потом еще девочка подключилась. Они до сих пор пишут, спрашивают, как у вас дела, не нужна ли вам помощь. Что у вас там, все в порядке, вообще просто, все ли у вас в порядке. То есть мы разнакомились, и мы общаемся, и, получается, один из волонтеров ездили с родителями первый раз на диализ, потому что нужен был переводчик, мы не знаем языка, это проблема. Она немка, она прихожанка Епифании, она один из тех людей, кто нас встречал в первый день, и она нами обеспокоена, переживает, чтобы мы получали полноценную жизнь, какие-то полноценные условия. Может так прийти, мне кажется, вам чего-то не хватает. Говорит, у нас все в порядке, нам все хорошо. Боже, до матраса, да слава Богу, не бухает и хорошо. Нет, мне кажется, что должно быть лучше. З господаркою, в якої ми зараз мешкаємо, ми досі намагаємося знайти ту людину, яка насправді нас з'єднала. Господарку звати Анна, і вона сміється, каже, хто така Ольга? І я говорю, я не знаю, хто така Ольга. Тобто, знову ж таки, ланцюжок контактів, друзів і контактів колег допоміг нам знайтися. Мені передали телефон і сказали, що в Анни є син віку мого сина, і що це може спрацювати. І вона захворіла на ковід, і це стримувало нас від зустрічі. Ми довго зідзвонювалися через WhatsApp, вона показувала квартиру, розказувала, що тут є футбольний майданчик, де можна не боятися, бо там, де ми жили до того, це був район Шарлоттенбург, де мені всі казали, що треба поводитися тихіше. І ось тепер ми можемо буцати м'яча, грати в футбол. Анна – художниця і скульптор. Також вона викладає дітям мистецтво, наскільки я зрозуміла, бо ми спілкуємося англійською мовою і ми не завжди 100% розуміємо одна одну, хоча стараємося. Анна сформулювала термін нашого перебування таким чином. Ви можете бути тут, поки триває війна. І Яків, якому я це переклала, мого сина звати Яків, він запитав, тобто до перемоги? І вона вислухала це і виправилася так, тобто до перемоги. Потім ми говорили вже за чаєм, коли вже переїхали, і я запитувала в неї, як ви ризикнули, бо ризикували ви дуже сильно. Вона каже, я не знаю, я просто вирішила йти за якимось покликом, тому що вона побачила нас впродовж цих 45 хвилин і подумала, що в нас багато спільного, і це все. Я досі думаю про те, що наскільки ж вона ризикувала. Ми дуже тісно перетинаємося на території цієї квартири, тобто це спільна кухня, столова, і діти теж постійно в контакті. І якби я виявилася трошки менш, не знаю, європейською у своєму форматі поведінки або в цінностях, якби малий був більш застресований, але насправді я дуже переживала щодо цього. Я дуже боялася саме через дитячу комунікацію. Але виявилося, що вони насправді досі приглядаються одне до одного. А син Анни, він дозволив
перебувати в його дитячій кімнаті. Тобто він досі насправді вирішує, якими є межі цієї кімнати. Він вирішує, коли можна стукати, а коли не треба стукати і таке інше. Але наші іграшки, вони в нього. І це дуже щедро з боку, я вважаю, що це щедро з боку німецької дитини пустити до себе. І Перші 4 дні я була на українсько-польському кордоні. Просто, щоб зрозуміти, чого нам очікувати в Німеччині, аби мати якийсь прогноз. І коли я побачила те, що я побачила в Польщі, я сказала, скоріш за все, в нас тут буде гуманітарна криза. Нам треба поспішати. Нам треба швидко будувати наші системи. Я прибула на центральний вокзал Берліну і побачила, що тисячі людей прибувають щовечора, особливо вночі, тому що вони виїжджали з Польщі вранці автобусами і приїжджали вночі. Було холодно, дуже-дуже холодно. В нас не було багато місць, де можна було зігрітись, і ми просто працювали 30 годин, 35 годин без сну. Ми роздавали їжу, теплий одяг, шукали житло в першу чергу. Що ми зробили? Оскільки не було ніякої державної системи, ми попросили мешканців Берліну відкрити свої двері. У нас була база даних волонтерів, які казали, вони можуть спати в моїй кімнаті, або я віддам їм всю свою квартиру на 2-3 тижні. І коли люди прибували, то ми їх розподіляли по цих квартирах, щоб вони могли десь жити в теплі, бо на вулиці було дуже холодно. Зараз до нас майже щодня приходять сусіди, яким наша господарка Анна повідомила, що ми з України. Вони приносять фініки, якісь фрукти. Хтось із них стоїть у коридорі в масці, тому що все ще мислить ковідними категоріями. Хтось заходить на вечерю, але всі вони дуже хочуть допомогти. Вони пропонують пограти з малим в футбол якось колись. Вони пропонують сходити на пікнік, пропонують свій велосипед, запитують, чи потрібні гроші. Насправді всі вони шукають якісь варіанти, щоб бути помічними. І при цьому, що дуже цікаво, вони всі розуміють потребу побути в нірці у сховці. Тобто вони з одного боку пропонують контакти, дружбу, з іншого боку з розумінням ставляться до того, що зараз ми не можемо бути такими ж соціально активними, як були би, якби приїхали сюди як туристи або як подорожуючі. По документам, по процедурі нас повинні були пропустити, перевірити паспорта в наших тварин, перевірити, чи є в них чипи. У нас в одного кота не було паспорта і документів на нього. І ми готувалися до того, що зараз нас зупинять. На 2 неділі в карантин посадять і таке інше. Так от на польському кордоні навіть не дивились на тварин. Вони зробили вигляд, що тварин нема в машині. І це прискорило рух транспорту на кордоні. Так. Коли ми приїхали сюди, в собак з собою був корм, і кішкам ми теж взяли корм на перший випадок. Але нас тут волонтери нас снабдили кормом, піском для кошок, гаршком для кошок, вкусняшки принесли. Тіртафен організація називається, в яку можна написати, там видають такий собі як талончик, і можна з цим талончиком звернутися до ветеринарки. Ми вже нашим тваринам поставили чипи, зробили нові паспорти, і у нас далі на черзі це страхова. Обов'язково всі тварини страхуються. Собаки, кішки, не собаки треба застрахувати. Застрахувати тут все роблять. Молодці. Я прийшла до ветеринарки, кажу, вони кажуть, то треба зробити. Я, окей, робимо. А скільки це буде в мені вартувати? Вона каже, у вас тут печать, що у вас все оплачується. Коли ми вже переїхали до квартири в районі Моабіт, я загуглила місця волонтерської допомоги, бо багато речей нам вже подарували, але були певні пункти, там домашні капці чи якісь штани, в яких можна ходити вдома. І ми пішли за адресою, відстояли там близько 2 годин у черзі. Цю чергу організували дуже комфортно, тобто нам поставили дивани, стільців, дали пледи, виносили чай, какао. І потім можна було зайти в невеличке приміщення, де на вішаках висів одяг, можна було взяти якісь капелюхи, рушники, шкарпетки і так далі. І я побачила яскраво-фіолетовий плащ і просто, не бачачи нікого, пішла прямо до нього, тому що мені дуже хотілося кольорів.
І дуже не вистачало цього, бо я евакуювалася в темно-зеленій куртці, мені завжди хотілося чогось. І потім, коли ми з сином пішли в музей, в замок Шарлоттенбург, хлопець на касі, він видав нам безкоштовний квиток, бо туди можна українським біженцям потрапити безкоштовно. І не витримав і запитав, звідки це пальто, воно таке класне. І мені було дуже приємно чути це від молодого касира в музеї Шарлоттенбург. Все почалося з продуктових наборів. Ми приготували сотні продуктових пакунків на пожертви, які отримали. Ми просто йшли в звичайні магазини і складали в пакунки все, що, на нашу думку, може знадобитися жінці та дитині. І ми просто стояли там, на центральному вокзалі Берліну. І коли люди приїжджали, вони отримували обійми. Ми казали: ласкаво просимо, ось вам пакуночок. Потім ми зрозуміли, що приїжджає все більше і більше людей. І в нас з'явилися стійки, інформаційні пункти, в нас з'явилась команда по розселенню, команда перекладачів, команда водіїв. Коли ми знаходили комусь житло, в нас були водії, які забирали людей, їхні валізи і відвозили до житла. Також водії перевіряли, чи ця квартира підходить для того, аби люди там жили, чи там безпечно. Загалом ми робили все те, що має робити держава. Але так як ніхто цього не робив, то ми взяли все в свої руки і запустили цю велику організацію. Люди, які приїжджають зараз, українці, в Німеччину, їх вважають втікачами від війни, навіть називають іноді воєнними біженцями, але дуже важливо, що це не біженці, тому що біженці – це люди, які мають жити перших півроку в таборі, вони не мають права подорожувати Європою, їм ніколи в житті більше не зможна буде повернутися в Україну, і якщо вони повернуться в Україну, то в них буде зразу кримінальна відповідальність, і вони втратять всі свої права і статуси взагалі по Європі. А ось воєнні біженці, Німеччина їх приймає, дає соціальні виплати, видає одразу посвідку на проживання, людина може спокійно подорожувати Європою, Україною, але вона буде захищена від війни в Україні. Люди мають право подорожувати, просто потрібно повідомити соціаламт, що я хочу виїхати на період 3 дні, 4 дні, тиждень. Але я чула, що в Берліні соціальні працівники взагалі кажуть, якщо ви виїжджаєте на період до 3 тижнів, взагалі можете мені нічого не говорити і не повідомляти. Але ось в інших федеральних землях просять вказувати, наскільки людина хоче виїхати, бо вони можуть зупинити на ось цей тиждень чи на 3 дні, зупинити ці соціальні виплати. Але в майбутньому вони будуть далі поновлені, як тільки людина повернеться. Тому що Німеччина не зобов'язана оплачувати людям їхні поїздки, ніби. І якщо ви хочете поїхати в Україну, значить у вас є гроші на цю поїздку, і тому вони не повинні це оплачувати. Так, дійсно, вони не хочуть давати біженство, тому що біженство прив'язує вже на все життя, мінімум на 5-6 років. А по 24-му параграфу людина, як тільки закінчиться війна, може повернутися назад. Але хотіла теж сказати, що нікого повертати назад не будуть. Якщо зараз нам пощастить і війна закінчиться через місяць, ці всі види на проживання, посвідки на проживання будуть діяти і на наступних рік чи 2. Але чому дають 24-й параграф? Тому що з ним людина має право одразу працювати. В біженстві людина мінімум півроку не мала права працювати, і навіть потім, перший рік-2, теж з дуже великими проблемами. А вони знають, що українці дуже працьовита нація, і тому видають 24-й параграф для того, щоб українці швидесенько бігли всі на роботи, і в майбутньому, можливо, вони навіть дозволять отримати в полегшеному процесі ці ось робочі візи. Хочу взагалі сказати, що те, як зараз швидко обробляють заявки українців, це неймовірна швидкість. Зазвичай отримати будь-яку посвідку на проживання – це 3, 4, 5 місяців, навіть 6 місяців. І тому зараз людям, яким доводиться почекати 1-2 місяці, я розумію, що українці не звикли до такого і думають, що це довго, але насправді Берлін надзвичайно швидко все робить, і інші федеральні землі теж дуже швидко. Це не питання українці проти людей з Близького Сходу. Ні. Про що ми маємо говорити – це уряди і Захід загалом. Як вони сприймають кризи. Не зрозумійте мене неправильно. Я працювала в 2015-му і працюю зараз з українцями. І для мене найважливіше – це людина. І більше нічого не має значення в цей момент. Але коли ми говоримо на політичному рівні, це має значення. Захід не звик, що такі самі люди, як вони, переживають кризу. І це для них шок. А якщо говорити про смішні речі в кризах, це взагалі-то сумно. Але є і смішні миті. Якщо ви спитаєте, коли ми сміялися, їй було, мені здається, їй було 83. Все ще посміхаюся, бо вона така кумедна була.
Тож, їй 83 чи щось таке, і вона приїхала на центральний вокзал на автобусі. Вона потрапила під бомбардування. Це те, про що я кажу, це не смішно взагалі-то. І ми запитали в неї, як ми можемо з нею зв'язатися. Бо її повезли до лікарні, а ми хотіли запевнитися, що її поселять після того. Ну і ми запитали, як ми можемо вас знайти. І вона показала свій інстаграм і каже, напишіть мені в інсту. Це було дуже смішно. А що зачепило мене як людину, це особливо тому, що я жінка, і я знаю, що це значить бути жінкою в цьому світі. І я бачила таку кількість жінок зі своїми дітьми, і вони просто були дуже сильними. Я не бачила, щоб багато жінок плакали або виглядали розгубленими. Я не дуже добре почуваюся, кажучи про це, бо я не знаю, як вони насправді почувалися. Я просто кажу те, що я бачила. Може, вони і плакали, але те, що я бачила, що вони були там, вони були сильні, вони трималися. І також багато з них підходили і питали, чи можемо ми допомогти. Ми хочемо долучитися. Ви робите таку велику роботу. Ви робите це для нас. І ми хочемо бути частиною цього. І я думаю, що це було неймовірно. Вони борці. І ти бачиш це в українцях. Вони б'ються за свою державу, за своє життя. Єдність. Мені здається, єдність – це те, що мене вразило найбільше. Друзі, у нашому минулому відео про Чехію всі наші герої зійшлись на думці, що для успішної інтеграції в чеське суспільство, найкращих умов для працевлаштування та для комфортного перебування в країні необхідно вивчити чеську мову. І незважаючи на те, що українська та чеська дуже схожі, це все ж таки складне і непросте завдання, яке вимагає часу, сил та участі кваліфікованих викладачів. Вже після виходу відео ми познайомились з командою мовної школи GoStudy, яка понад 20 років допомагає студентам вивчити мову та успішно вступати до вишів Чехії. Наразі команда GoStudy реалізує великий благодійний проєкт за підтримки Міністерства освіти Чеської Республіки та має можливість безкоштовно навчити кілька тисяч дітей з України віком від 14 до 18 включно основам чеської. Все літо GoStudy проводитиме безкоштовні курси для дітей, яким необхідно підготуватися до нового навчального року. Курси проходитимуть очно в Празі або в Брно і містять 80 уроків чеської, 5 днів на тиждень по 4 академічні години на день. Посилання на цю програму ми залишимо в описі. Ну а у випадку, якщо ви не підходите за віком або хотіли б пройти більш інтенсивний курс для подальшого навчання в університетах або роботи в Чехії, у GoStudy є програми різної спрямованості та вартості. Є також курси у форматі онлайн, які можна проходити з будь-якої точки світу. Посилання на інтеграційні курси можна знайти в описі. Ну, взагалі, як для мене, ну, як для людини такого менеджерського складу, мені подобається оця бюрократія. Тобто ти знаєш, що в будь-якому разі ти можеш, от якщо тобі прийти треба з точки А в точку Б, якщо ти знаходиш алгоритм, як це робиться, ти туди дойдеш. Тому що, ну отак, це німці. Тут не можна там віхляти, там обходити справа, зліва, але тут все повільно, для нас повільно. Я розумію, що вони всі кажуть, та ні, це дуже швидко, ви що, тут люди роками того ждуть, а ви тут приїхали і вам все зразу зробили. Ще одна причина, чому ми в Німеччині, чому ми не в Польщі і не в Чехії. Бо ми розписані офіційно, ми розписалися в Юті, ми скористалися карантином. І розписалася в Zoom в Юті. І ми офіційно подружжя. І тут ніхто не підіймає бров, ніхто взагалі не задає ніяких питань. Подружжя і подружжя, і таке. Мене дуже дивує і обурює, навіть коли українці мені пишуть і кажуть, ой, я так довго чекаю 2 тижні на якусь відповідь, чи нам так мало заплатили тільки 300 євро, не 350, або ой, в університет треба 2 тижні чекати. Насправді це настільки великий виняток, ні до кого так добре ніколи не ставились. Чесно, взагалі, за рахунок того, що в нас тут друзі, нам дуже допомогло, що ми вибрали місто, ми вибрали країну, де в нас є підтримка. Взагалі не знаємо німецьку, знаємо англійську,
і спілкуємося вільно, тому якось краще, бо Берлін тут дуже мультикультурне місто. І багато людей розуміють. Але нам друзі взагалі-то все майже допомогли. Це перше. По-друге, дуже багато інформації було в всяких групи, телеграми, фейсбуки. Ми вже з видом на проживання на 2 роки, він в нас вже стоїть, все, цей етап в нас вже пройдений. І теж дуже швидко за рахунок того, що нас знов-таки тут підтримували друзі, які сказали, туди не ходіть в загальну чергу, ідіть в соціаламт на вашому районі, там буде все набагато швидше. І ми дійсно пішли в соціаламт тут недалеко в цьому районі, і дійсно, відносно того, як люди там займали чергу з ночі, стояли там, ми прийшли, ми постояли, наскільки, хвилин 40 ми постояли, і там ще може дуже багато людей волонтерять, тому якось швидко розбирають, роблять всі справи. І взагалі місцеві, ось наші друзі, які тут проживають, вони кажуть, що те, що відбувається з українськими біженцями, це взагалі щось неймовірне для Німеччини, тому що німці ніколи так швидко не працювали взагалі. Якщо людина проживала в Німеччині по якійсь іншій посвідці на проживання, чи то робоча віза, чи то студентська віза, і вона ось зараз закінчується в цієї людини, і людина не може її продовжити, тому що не знайшла роботу, чи закінчилось навчання, вона теж отримує 24-й параграф в Берліні на 2 роки, в інших федеральних землях на рік на 2. Ті, хто приїжджали по безвізу в Німеччину, в них просто і далі діє безвіз до вересня. І є ще інший варіант, також навіть у мене є знайомі, що одна жінка тут жила по безвізу і раніше, і вона не має права на 24-й параграф, тому що ті, хто були по безвізу 3 місяці вже до війни, 24-й параграф не дають. Але якщо приїжджає сім'я, наприклад, до неї приїхала дочка додому зараз в Німеччину, і з дочкою вона подається на 24-й параграф, і їй його теж дадуть. Тобто, якщо зараз якісь родичі з України заїхали, то людина, яка жила в Німеччині, теж може разом з родичами подаватися. По итоге, те же волонтеры, которые на автостанции нас встречали, они уже и нашли нам жилье в субботу уже после обеда, то есть в пятницу мы приехали, в субботу после обеда они сообщили: все, вас ждут, завтра в 12 едем. Здесь нас уже встречали, приехали сюда, это евангельская церковь, огромная старинная постройка, там больше 100 лет уже ей. Здесь вы едете в Епифанию. Что такое Епифания, что нас тут ждет? Но оказывается, нас тут ждут добрые люди, которые всем сердцем переживают за то, что происходит в Украине, за то, что люди получали какой-то хотя бы минимальный комфорт и чувствовали себя хорошо. Мы здесь 6 жили, сейчас родителям нашли уже квартиру, мы вчетвером остались. Ми вже були декілька разів в Берліні, у нас багато друзів тут, і ми постійно з ними зв'язувались, і вони шукали нам паралельно десь зупинитись, десь щось якось казали. І так як ми ж ЛГБТ-пара, так, ми зв'язувалися зі своїми, тут спільнота дуже сильно включилася на перших етапах, дуже сильно допомагали. І теж пара дівчат, вони вже декілька років вони тут живуть з дітьми, вони з нами знайшли перший прихисток. А взагалі, це дуже така цікава історія, тому що це друге покоління біженців від війни з В'єтнаму. І коли там їм про нас розказали, їх мама, я так розумію, сказала, що так, забираємо. Ми всіма ресурсами користуємось, тобто ми задіяли все, що тільки можливо, але Берлін, він і до... Всі кажуть, що тут дуже довго шукають житло постійне в оренду. Зважаючи на те, що у нас 4 тварин, це майже неможливо, але ми не втрачаємо надій. Насправді мене часто питають, коли я говорю, що саме соціальне житло знайшлося, питають, яким чином. У мене немає відповіді, тому що це була точкова комунікація з волонтеркою, яка перед цим колись написала коментар під моїм постом на Фейсбуці. Ця жінка, яку я не знаю, вона написала: якщо потрібна буде допомога у Берліні, звертайтеся. І коли
Пройшло десь 10 хвилин після маминого рішення. Я написала цій жінці, і ще через півгодини вона подзвонила і сказала: я не знаю, як це відбулося, але, здається, ми знайшли вашій мамі житло. Тобто існує якась фірма, компанія, яка володіє апартаментами, і в якийсь момент зійшлися зорі, і контактна особа цієї фірми зв'язалася з жінкою, якій я написала, подзвонила, і воно співпало. Нас поселили в церкви, нас поселили в собственной башне, вот, и мы очень благоустроены, как по мне, в шикарных условиях живем. Приходится вниз вверх спускаться. Есть такие, кто-то по очереди всегда ленится, и тот, кто не выходит на улицу, мы называем Рапунцель. Кто сегодня Рапунцель, тот будет сидеть в башне. Но это не очень престижное звание. Предпочитают гулять. Собственно, вот мы здесь живем, вот эта дверь, это выход из нашей спальни. Здесь можно вот пройти к органу, спуститься. Как и сейчас слышно колокол, нам прекрасно слышно то, что службы проходят. Здесь проходят концерты, репетиции. Дополнительная музыкальная терапия у нас еще и вот такого характера музыкальная. Окно – это окно на нашей кухне, которое вы могли видеть. И там внутри мы живем. И также вот эти вот кресты тоже окна, но только второго этажа. Пошук житла – це саме як подача грантової заявки. Тобто це мотиваційний лист, чому ми така гарна родина, які ми хороші, що ми можемо претендувати на цю квартиру. Підтвердження того, що ми платоспроможні, що ми можемо платити за цю квартиру і не будемо влазити в борги. Потім тут є такий спеціальний документ ШУФа, який підтверджує, що в нас немає кредитних боргових заборгованостей і що в нас чиста кредитна історія. Тобто тут для того, щоб просто подати заявку, на щоб хазяїн хоча б роздивився тебе квартири, тут треба зібрати купу документів, плюс написати там листа за такою певною формою цьому хазяїну. Наразі є такі відомості, що типу українці можуть знаходити житло, брати договір, нести його в соціаламт, тобто в соціальну службу, і соціаламт покриває. Але, тут же є одне але. Хазяїва житла, вони не дуже хочуть зв'язуватися з українцями, тому що це може бути таке, вони зараз дадуть житло, а українці за 3-4 місяці, ми всі розуміємо, що за 3-4 місяці, якщо все буде добре в Україні, ми можемо просто зійнятися і поїхати собі. І що вони нам зроблять, і як вони будуть з нас. А так вони заключають ці договори на рік, 2, 3 і таке інше. І тому дуже не хоче соціаламт покривати зараз. Повинно стати трохи простіше, тому що Берлін зробив нам такий несподіваний подарунок і дав вид на проживання на 2 роки. І це дає змогу оформити там такий папір про те, що ми родина, яка має право на житло з соціальною знижкою. Це не соціальне житло, це житло за соціальною знижкою за низьким тарифом. І так як в нас Наташа, дай Бог, все буде добре, вона влаштується на роботу, в нас вже є базовий дохід у родини, і ми можемо претендувати на оцю бумагу про те, що ми маємо право на житло з соціальною знижкою. Це наступний етап, але це ще десь місяці 2-3, де ми можемо побути з тваринами. Просто столиця, велике місто, і тому всі їдуть в Берлін. Але не рекомендую залишатися в Берліні тим, хто не має тут родичів, хто не має тут робочого місця, хто не має тут якогось житла, тому що просто розселяють в табори біженців. Тому якщо у вас із цих 3 пунктів нічого немає, бажано їхати одразу в якесь інше маленьке містечко. І щоб в Берліні, якщо у вас є житло, рекомендовано одразу піти і прописатися в місцеві ратуші. Прописуватися можна не тільки в своєму районі, можна йти в будь-яку ратушу по Берліну, можна взяти також термін в будь-яку ратушу по терміну, і достатньо або контракту на житло, оренду житла, або просто ваші родичі чи ваші друзі підпишуть папірчик, що ви маєте право в них жити наступних півроку. Але це ні до чого не зобов'язує, все одно людина має право потім подаватися на соціальне житло. Але всі ми знаємо, що в Берліні, на жаль, соціального житла
в принципі, немає. Тут на роки вперед зайнята черга тими самими сирійцями і іншими соціальщиками. І також великий плюс втікача цього від війни – людина одразу після реєстрації, тобто ще навіть до отримання посвідки на проживання, але вже після реєстрації має право отримувати соціальні виплати. Зараз це 357 євро на дорослого і 250 приблизно на дитину. І з червня місяця це вже будуть збільшені виплати, вони будуть на рівні 440 євро на дорослого, і теж на дитину там, можливо, буде трішки доплата. І це виплати даються зразу всім, хто про них попросить. Важливо, що виплачують з того дня, як ви вперше прийшли до соціальної служби, а не з того дня, коли ви заїхали. І разом з соціальними виплатами йде і медичне страхування. Поки що до червня воно обмежене, тільки якщо якийсь невідкладний стан, а вже з червня місяця буде повне соціальне і медичне страхування на любу проблему, на любе запитання, навіть на звичайний медогляд у лікаря. Получилось, что нам с девочками дали 760 уже на месяц, на троих, да. Маме дали, у нее было дали 51 раз и 2 недели перерыва, дали там 400, что-то вроде того. А родителям сейчас дали 300 с чем-то, до 400 тоже, но на одного. На двоих до 400. Ми отримали як подружжя по 320, да, в нас щось там вийшло. 120, 340, щось таке. Так, Катя наша як донька, вона старша за 25 років, то вона вже розцінюється як доросла людина окремо, і в неї там було щось 660, щось таке, така якась сума, трошки більше. Скільки? Да. Ой, 360, прошу. Дівчата, це я наші гроші з тобою рахую. Чи достатньо цих коштів, щоб нормально жити в Берліні? Навряд. Але наша традиційна рубрика «Борщовий кошик» допоможе вам зорієнтуватися в місцевих цінах. Ну що, зараз будемо робити закупку на борщ, на український справжній борщ. Маріна Захарова, привіт. В Берліні немає таких великих ринків, як є в нас, але така альтернатива – це такі маленькі вуличні лавки, де можна купити 2 морквинки, 1 цибульку, бо в супермаркетах переважно все продається великими сітками. Нам це не потрібно, тобто будемо робити закупку тут. Ходімо. 1 цибулька, євро 99 кіло. Бурячок. Далі чесничок, 8,99 кіло. Морквинки, євро 79 кіло. Так. 2 нам вистачить. Так, це все нас вийшло на 6 євро 56 центів. Ще потрібно зайти до маркету і купити томатну пасту. 49 центів. Сметана ще залишиться. Ось таку ми візьмемо. Крем-фреш. Вона дуже схожа на нашу українську сметану. 75 центів вона коштує. Це буде пісний борщ. Без м'яса. Але зараз покажу, скільки коштує м'ясо. 3 євро 91 цент. Скільки це? 400 грам на кістці. Так, є кістка? Є. Крильця коштують 2 євро. Це десь майже 500 грам. Або стегно 4 євро, майже 600 грам. 6,80 я там казала, і ще євро 30 – це томатна паста та сметанка. Десь близько 9 євро, але це без м'яса. Без м'яса, бо ми сьогодні будемо варити оцю собачку на м'ясо. Шуткую. Борщ буде варити Лора. Я буду все робити під її керівництвом. Буду просто шинкувати, допомагати, а шеф у нас сьогодні Лора. Тільки вона вміє його так класно варити. Дуже смачний. Взагалі в Берліні зараз дуже велика ком'юніті українців. І, наприклад, минулого тижня робили таку борщ-паті. Це робили хлопці з Арбікіна, це київський заклад, і одеський заклад факультат. Так, вони зробили борщ-паті, і всі кошти
Вони пішли на, здається, для діток. Вони зібрали майже 1000 євро. Взагалі було дуже класно, так душевно, бо було дуже багато українців, всі в одному закладі, ти чуєш українську рідну мову, всі їдять борщ, спілкуються. Ну, в мене було таке враження, що десь в Києві на вулиці Рейтерська просто проводила час. Було дуже класно. І ці борщ-паті будуть повторюватись майже щотижня. Тобто, якщо хтось в Берліні, то слідкуйте за новинами і приходьте їсти борщ. І взагалі, коли ти далеко від дому, дуже сумуєш взагалі за всім українським, постійно слухаєш музику українську і, звичайно, намагаєшся робити, собі готувати якісь українські страви, що може більш українське, ніж борщ. Я в Києві, зізнаюсь чесно, не їм так часто борщ, я не їм, як тут, в Берліні. Це вже, мабуть, за 2 місяці тут, це вже буде мій, не знаю, 7-й або 8-й борщ. Лора, ти скільки вже зварила за 2 місяці тут борщів? Це вже, мабуть, 10-та якась порція. Я порахувала, що я 10 разів вже переїжджала з однієї хати на іншу хату. І в мене така традиція, в кожному новому будинку я готую борщ. І тому так, борщів 10 я зварила, і тому ми вирішили цього разу навіть робити вегетаріанський. Тому що він більш легенький такий і швидше робиться. Вкрала. Ану, віддай, віддай! Хочу звернутися до президента. Пахне домом. Все, сідаємо. Сподіваюся, що зараз Берлін пропахне українським борщем. Нехай знають наших. Хай приєднуються. Ну що, смачного? Смачного, слава Україні! Героям слава! Хочу вам нагадати, що ми маємо підтримувати один одного. Підтримувати українське. Тож підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. Для вас не важко, а нам приємно. Я вже знайшла якийсь формат у магазині, тому що я вивчила найпростіші слова, найпростіші словосполучення. Мені дуже важко в школі, тому що в перший день, коли ми тільки прийшли, мені потрібно було знайти потрібний кабінет, оскільки я чекала, що хтось буде зустрічати нас у дворі. Цього не сталося. І ми бігали коридорами, і ніхто не розумів мою англійську. І насправді це досі велика проблема. Я не уявляю, як після канікул нам далі включатися в цей процес. Ще складно писати листи, але там хоча б є Google Translate, я закидаю текст українською і намагаюся потім. Я не уявляю собі, як тут мамочкам, які сюди приїхали з дітьми, особливо тим, які не знають мови, тим, які дітей якось треба розважати. Так? І оце дуже помічне, те, що, і, по-перше, громада українська організувалася, там і всілякі безкоштовні там екскурсії, там якісь ліпілки, рисувалки, оце все відбувається, це дуже круто. Це те, що німці допомагають дуже класно, те, що один із зоопарків безкоштовний, тобто можна якось розважити дитину і якось там відволіктися. Це круто. Дякуємо Німеччині, дякуємо Польщі. Дуже. Мене звати Наталя Середа, я є членом української скаутської організації в Німеччині «Пласт». Я працюю з наймолодшим уладом цієї організації. Вони називаються «Пташата». Це є формат пластування «Батьки і діти». В Німеччині в останній рік я є референт уладу «Пластових пташат», і я координую цей улад по всій Німеччині. Тут в Берліні ми періодично зустрічаємося, щоб проводити різноманітні сходини, не тільки в приміщенні, і в природі. І крім мене тут ще є у нас 5 виховниць. З такого спокійно розміреного життя це перетворилося на такий великий виклик, тому що кількість
охочих долучитися до заходів. Вона не спочатку подвоїлася, потім потроїлася. І ми зараз думаємо над тим, як краще організуватись. І зараз ми спостерігаємо те, що називається така унікальне єднання. З'явилось дуже багато людей, які проводять унікальні майстер-класи. На ці вихідні у нас було заплановано писанки. Це традиційно те, що ми робимо перед Великоднем. Але майстриня Марічка запропонувала поліпити. І раптово знайшовся мішок глини, і ми організувалися, і ми вже ліпимо. Отак воно відбувається зараз у нас. Ми дізналися про пласт на Фейсбуці через групу спільноту Халабуда. У мене є така звичка намагатися взяти під контроль максимум того, що я можу контролювати. І коли ми тільки приїхали, я подумала, окей, я мушу забезпечити йому каркас, структуру, шкільні заняття і якісь позашкільні. Плюс якусь спільноту дітей україномовних, з якими Яків міг би комунікувати. І я почала просто складати список груп, гуртків. Зрозуміла, що пласт найбільш активний і нам це найбільш підходить територіально. І потім ми приїхали на перше заняття. Я майже все заняття проридала, тому що діти почали співати «Червону калину». Яків не знав текст, але він теж намагався підспівувати. Для мене це емоційно дуже гаряча комунікація, дуже потрібна і мені здається, що дитині теж це класно. Також всі, хто реєструється в Берліні і взагалі в Німеччині, мають право дітки йти в школу і в садочки. Школа в Німеччині – це взагалі обов'язок. Діти з, здається, 6 до 14 років зобов'язані ходити в школу. І в Берліні взагалі з першого дня після того, як ти прописався, ти вимушений віддавати дитину в школу. В інших федеральних землях дозволяють до 3 місяців шукати школу. Але так як наплив українців неймовірно великий, а ось цих от вількомен-класи, в які беруть українців, їх дуже мало, тому зараз це ще настільки сильно не контролюють. Але якщо дитина планує все ж таки залишатися в Німеччині з батьками, треба йти і шукати собі самому школу. Студенти також можуть поступати в університети. Раніше вимогою було або проходження студент-колегу, це я теж так проходила, це підготовчий коледж, або вже 2 курси пройдених в українському університеті, тому що наша шкільна освіта не прирівнюється до німецького абітуру, до німецької шкільної освіти. Друга спроба піти в школу. Перший день був не дуже вдалим, тому що після нього Яків одразу захворів, у нас відбулася пауза впродовж 2 тижнів. Ми довго говорили вчора про те, як це йти в школу, в якій ти не розумієш нічого. Ми довго говорили про те, чому він мусить це робити. Зокрема, Яків казав, я не хочу бути не вдома, я не хочу ходити в чужу школу, я не хочу ходити в школу, де я навіть не розумію, коли мене ведуть на обід. І ми з ним домовилися, що він буде як Гаррі Поттер, якому потрібно подолати цю пригоду і допомогти таким чином нашим військам, тому що це наш фронт. Про цю школу нам розказала хазяйка квартири. Вона зі своєї власної волі написала 3 листи в найближчі школи на околицях, і в 2 із них не було місця, в цій якраз відкривалися місця для українських дітей. Мені сказали, що зібрали 12 дівчат і хлопчиків з України, але всіх їх будуть розподіляти по німецькомовних перших, других, третіх, відповідно, класах. Я прийшла на зустріч до директорки і заступниці директорки. Директорка говорила трошки англійською, це нам допомогло. Вони поставили кілька запитань, сказали, що нам нічого не потрібно купувати, потрібно просто прийти, що сім'ї їхніх школярів допомагають навіть з підручниками, зошитами, ранцями, портфелями тощо. Це безкоштовна опція. І ця школа працює за методом Монтессорі, що також мене трошки заспокоїло, тому що я не знала, наскільки без знання мови можна вписатися в німецьку систему. Тут трошки легше для маленьких дітей. Він вийшов дуже злий і перерахував мені 3 речі, які йому не сподобалися. Зокрема, там було небажання виходити на вулицю без куртки, тому що він не знав, що треба виходити. Йому було дуже важко. Він сказав, що в якийсь момент на групі подовженого дня, яка тут називається Хохт, він ліг на диван і робив вигляд, що спить. А насправді, каже, мамо, я плакав. І я запитала, що сталося потім. Він каже, до мене підсів вчитель, погладив мене по голові, а потім я почав грати. Мені здається, що це доволі яскрава така психосоматична реакція. Вона в нього доволі виражена, коли він відчуває стрес, то захворіває. Це міг бути вибір організму не продовжувати те, що викликає такий сильний стрес. Вчора він сказав мені, мамо, я боюся йти в школу, і я йому чесно сказала, що я теж боюся. І ми вирішили боятися разом, тому що я не могла приховати
приховувати від нього свої власні хвилювання, починаючи від того, як знайти вхід, правильний кабінет і таке інше. Це не просто ще й тому, що німецькою у школі говорять усі, англійською ніхто, а я не знаю німецької. Тому сьогодні, коли я прийшла і привела його, я навіть не могла зрозуміти запитань, які мені ставлять. Вони запитували, ви заберете його самі, чи він може піти додому сам. І тільки матуся іншого українського хлопчика, яка стала в мене за спиною, запропонувала свою допомогу. Тільки вона, по суті, допомогла нам порозумітися. Я майже знайшов свій клас, а до того я тільки був на вулиці і грав на майданчику. Ти якось вже порозумівся з місцевими дітьми? Да. Як ви спілкуєтесь з ними? Нормально. А які взагалі були сьогодні уроки? Уроків не було. Не було? Ми тільки грали там і все. Ми грали в Лего, в машини. І ще нас водили далеко в якийсь парк. Там теж був майданчик. Дітей я не знаю, але такі самі. Це було позавчора, я повернувся з школи злий, тому що я там ще нічого не зрозумів, і мене виводили на вулицю в светрі, коли я не розумів, навіщо. І ще мене хотіли повести на якісь там заняття, про які я нічого не знав. І тому я повернувся трошки злий. У школах зараз дійсно складна ситуація, зокрема і через те, що директори шукають вчителів. І, на жаль, коли вони не можуть знайти україномовного вчителя, вони підбирають російськомовного. З точки зору психіки дітей це добре, тому що вони будуть розуміти хоча б щось. Але якщо говорити про довгострокову перспективу, це для багатьох не ок, і це також викликає стрес. Насправді, я говорила з багатьма мамами, які також евакуювали дітей, причому так якось співпало, що всі вони віку мого малого. І в них усіх вже є вдалі спроби потрапити до школи, причому в своїх районах. Я підозрюю, це моя гіпотеза, що пов'язано це з тим, що люди, які приїхали в Берлін, в обов'язковому порядку рано чи пізно мають подати дітей в школу. Це зобов'язання. Тому, можливо, школи вже апріорі йдуть на поступки і шукають якісь можливості додати дітей. По поводу моей беременности, как раз на 28 февраля у меня было время назначено, встреча с врачом, мы должны были проходить второй скрининг, блок просто анализов, знать пол ребенка. Это все нужно было как раз приходить 28 февраля. Начался бы этот второй скрининг в Украине. Но за счет войны пропустили этот момент. Попала к врачу 28 марта. Благодаря ребятам, которые здесь в церкви, они договорились, нашли врача, договорились и полностью все обследование. То есть я уже тут прошла ровно месяц позже. Здесь узнали, кто у нас, ждем девочку. Здесь прошли все анализы повторно. Очень много делается бесплатно. Например, мы ходили уже на прошлой неделе к окулисту с старшей дочкой. Просто позвонили, то есть это был при мне звонок, что это беженцы из Украины, вы можете принять. Они дали термин, и это было бесплатно для нас. Потенциально придется рожать, потому что в Харькове тот роддом, в котором я девочек рожала, он разрушен. И это не единственный роддом, который разрушен. То есть там большой дефицит. Даже если вдруг завтра станет мир, там просто его не успеют к родам восстановить. Это все. Поэтому это было следующее сложное решение, когда мы поняли. То есть у меня была какая-то мысль, мы в конце мая вернемся. Это ненадолго. Тогда пришлось принять о том, что нет, мы не вернемся. Придется здесь рожать и придется какое-то время с малышом находиться здесь, потому что, просто куда-то їхати треба. Перші дні було дуже важко, тому що постійно в телефоні моніториш новини. Я взагалі-то не дуже люблю соцмережі і вже почала дуріти від новин. І я людина, яка працює руками, як стоматолог, і мені було важко бути без якоїсь фізичної праці. Тому я тут взялась огород копати, порядки наводити, як то хазяйка. Я собі знайшла чим зайнятися паралельно.
Я шукала роботу. Як лікар-стоматолог я не можу тут працювати, тому що тут дуже важка система підтвердження диплому. Спочатку треба вивчити рівень німецького до B2 рівня, і потім там треба підтверджувати диплом. Не можу згадати, як це називається, іспит. І поки вони теж якось хотіли прийняти на роботу як медика, але не знали як. Писала, дзвонила до людей, ходила на співбесіди. Вони самі теж питалися зрозуміти, кого вони можуть мене оформити. І вони можуть мене оформити наче як асистент стоматолога. І наче з вівторка після Великодня наче заключає договір на працю. Хороше ставлення до українців виражається зараз в праві на роботу. Раніше, щоб мати право працювати в Німеччині, потрібно було перекладати дипломи, здавати екзамени. А зараз кожен українець, який отримує посвідку на проживання, має право одразу працювати. І незалежно від того, чи він хоче бути найманим працівником, чи він хоче відкрити свою підприємницьку діяльність. Але для того, щоб працювати, потрібно дочекатися свого податкового номера. Податковий номер проходить поштою після прописки. Тому дуже важливо прописатися. І в Берліні, наприклад, 2 тижні чекають люди, щоб отримати податковий номер. В федеральних інших землях в мене були знайомі, за 2 дні отримали. І як тільки приходить цей податковий номер, людина може офіційно зразу працювати. То взагалі-то люди дуже допомагають. Всі, хто мене чекав на роботі, вони дуже намагаються допомогти. І тому в них відносини дуже якісь такі теплі і з розумінням, навіть якщо я не знаю німецьку, дуже якось так. І коли я спілкувалася на роботі з лікарями, вони дуже для мене цікаво, вони до мене спілкувалися як з лікарем, не як з асистентом, не як з якимось там медпрацівником, медперсоналом, а як з рівним. І я була дуже вражена, тому що це така повага лікарська і це дуже приємно. Тому що є такі, знаєте, поняття другого сорту, люди чи щось таке. Ні, з таким наче не зустрічалися. І так, я розумію, що я буду працювати як асистент, і це до лікування я не буду відноситись зовсім. Але то, що вони до мене запитують, наче питають, а я так зробив, а так. І мені так дуже личить ці відносини. Не знаю, дуже приємно вражено. В Україні я точно зможу навіть працювати і повернутися. Знаю, що в Німеччині дуже не вистачає лікарів. І кажуть, що, мабуть, що в спільноті скидають інформацію, що, мабуть, буде легше якось підтвердити. Спрощення для українців буде. Выезжать или не выезжать, я скажу честно, у нас, для меня это очень долго оставалась проблемой, потому что я считала, что это неправильно, то, что мы поехали. Когда я выспалась, когда я поняла, что я сплю спокойно, не дергаюсь от взрывов, я поняла, что для нас, в нашей ситуации, просто это было правильное решение. У каждого своя жизнь, у каждого свой какой-то путь, поэтому выезжать, не выезжать, это нельзя не осуждать, не подогревать это право каждого человека. Если он чувствует в себе силы оставаться и потребность, вот как мой муж сказал, я не поеду даже на Западную, я нужен здесь, и это правда так. И он помогает, он ездит и на огневые точки, он и по батальоны ездит, возит, бывает что-то. И просто там на магазины продукт, то есть все, что он находит, какие-либо заказы, такие запросы, он едет. И я уважаю его этот выбор, и это очень важно. Каждый день я хочу домой. Девочки хотят домой. Очень хорошо встречают. Мы настолько благодарны людям, которые нас приняли.
но ты все равно хочешь домой. Для мене найгірше – це діяти якимось чином, не розуміючи, що далі, тому що я людина, яка звикла планувати на півроку, рік вперед. І тут це зробити абсолютно неможливо. Я не розумію, чи вчити мені мову, чи наполягати на тому, щоб він її вчив, син. Я чекаю тільки будь-якої інформації про те, що повертатися дійсно буде безпечно. І для мене друзі часто питають, що для тебе стане таким критерієм. Для мене це якийсь час без сирен, тому що після того, що ми пережили, мені здається, що навіть ці звуки унеможливлять спокійний розвиток, спокійне перебування. У перші дні після переселення Яків дуже жорстко реагував на гучні звуки, особливо чомусь на звук зачинення дверей машини, автомобілей. Він пригинався, присідав і запитально дивився на мене, чи все в порядку, чи це безпечно. А ночами над нашим районом періодично літає гелікоптер, і це також випробування для мене. Він вже спить, а я все одно думаю, чи це вже почалося і тут. Мій розум говорить мені, що ні, це неможливо, бо ми далеко, і це неправда, але коли щось літає зверху або коли хтось запускає петарди, це також було. Можливо, був в честь день народження. Я дуже гостро відчула, чому я ніколи більше не зможу в Києві чути петарди. Сподіваюся, що цього більше не буде в нашій столиці. З моєї персональної статистики, з 30 людей, з 30 мам, лише одна говорить про те, що хоче лишатися тут, тому що ці зусилля, які вона вже здійснила, потребують якогось більшого вихлопу, ніж місяця проживання і навчання. Але абсолютно більшість щодня чекає на можливість повернутися. Ми моніторимо новини, однією рукою ведемо дитину зі школи, а другою скролимо стрічки чатів. Сумую за своїми іграшками, бо я хочу побачити кішку. І мама сказала, що коли ми приїдемо, то вона купить собаку. Битися – це недобре. Найбільше я хочу, щоб закінчилась війна. Бо тоді я повернусь додому.